Рекордні 8,5 мільйонів гривень. Саме стільки принесли Прикарпаттю туристи за 10 місяців цього року. Цей показник у півтора рази більший за 2020 рік. Найбільше коштів туристичного збору, це понад 5 мільйонів, отримала Поляницька територіальна громада, де розташований гірськолижний курорт. Також високі прибутки показали Івано-Франківська та Яремчанська тергромади. Це пов'язано з тим, що, по-перше, карантинні обмеження цього року були більш послаблені щодо відвідувачів, по-друге, кількість туристів як в зимовий сезон, так і в літній туристичний сезон було більше, ніж у 2020 році. Однак впровадження червоної зони, стверджує Віталій Передерко, вносить свої корективи. Адже тепер заклади можуть працювати тільки з повністю вакцинованим персоналом. Це також стосується і туристів. Без наявності сертифікату про два щеплення, негативного ПЛР-тесту чи довідки про одужання від ковіду, в'їзд на Прикарпаття заборонений. Є побоювання, що найперше постраждають якраз суб'єкти туристичної діяльності, які надають послуги організованого туризму. Тобто організовують екскурсійні тури або туристичні тури, привозячи групи туристів пасажирськими автобусами. Тому що дуже важко буде зібрати автобус для того, щоб забезпечити всі наявні сертифікати в людей, тому що, на жаль, рівень недовіри до вакцинальної кампанії все ж таки в Україні залишається все ще досить великим. При цьому фахівці очікують стабільний потік туристів, які подорожують особистим авто чи потягом. Загалом прогнозується, що до кінця цього року Прикарпаття відвідає більше 2 мільйонів осіб. Максим Вепрек, телеканал 402.